Допомогли зрушити з мертвого місця на Львівщині. Таки затримали сина колишнього міліціонера, який на дискотеці вдарив хлопця так, що той впав і більше не піднявся. Сам трагічний інцидент стався ще 10 днів тому у місті Кам'янка-Бузька. Однак навіть попри відео з камер спостереження, на якому чітко видно, хто кого б'є, винуватця усе ніяк не могли затримати. Аж поки за справу не взялися журналісти. Ігорю було тільки 23. Того дня він разом із друзями розважався на дискотеці. Як тільки молодик залишився у закладі один, йому почав погрожувати син колишнього міліціонера. Потім прямо перед камерою спостереження Буян наніс людині смертельний удар в шию. То був удар, сильний удар. Він зробив два кроки назад і зразу впав і по всьому. Розслідування цього інциденту одразу ж викликало підозри як у рідних загиблого, так і у юристів. Експерти більше тижня не могли встановити причини смерті Ігоря, а міліціонери, відповідно, відмовлялися затримувати підозрюваного. А це давало йому можливість утекти і переховуватися. На якій підставі маємо затримати? Ми діємо тільки в рамках правового поля. Якщо написано причина смерті, завтра буде причина смерті, що це не від удару і не насильницька смерть, а тромб чи там серце, ну, людина буде незаконно утримуватись працівниками міліції. Легше всього вказати, що причина смерті попередньо не встановлена, не уточнена, як написав експерт, і розраховувати на гістологію. Всі прекрасно розуміють, що при підозрі в вбивстві місяць часу – це недопустимий проміжок часу, така фора даватися підозрюваному. У прокуратурі розпочали внутрішнє розслідування щодо бездіяльності міліціонерів та медичного експерта. Вже виявлено чимало порушень. Маючи в наявності записи з камер відеоспостереження, показання очевидців, які бачили саме момент нанесення удару, правоохоронними органами фактично Кам'янка-Бузького району жодних заходів для розкриття вказаного правопорушення вчинено не було. Тобто повідомлення про підозру особі, яка завдала удар, не було. Відповідно, не було прийнято рішення про затримання. Розбір польотів прокуратура розпочала тільки після того, як рідні загиблого звернулися до журналістів. Журналісти спрацювали надзвичайно вдало, тому що в деяких групах в контактах вже появлялися повідомлення людей про те, що ця особа готується втекти. Ми хотіли б, щоб встановилася справедливість, щоб це розслідувалося справді, як це було, і щоб було наказано справді, от якщо це він, чи це є, щоб насправді розслідували дійсно, як це було. Одразу ж після виходу сюжету була створена спеціальна прокурорська комісія. Міліціонерів таки змусили затримати нападника, і тепер він перебуває під вартою. Особа К, будучи фізично сильним, підійшов до потерпілого Масловського та завдав сильний цілеспрямований удар. І в результаті цього удару стався надрив слизової залози сонної артерії, що в свою чергу призвело до раптової зупинки серця і відповідно настання смерті потерпілого Масловського. Якщо провину підозрюваного доведуть у суді, йому доведеться відсидіти за ґратами від 7 до 15 років.